є порядок денний, який ви бачите. Порядок денний, який передбачає розгляд того чи іншого питання. Він може цей порядок денний там робити для себе певні помітки по тому чи іншому питанню, і це все буде зберігатись в електронному вигляді. Тут є документи, які ви бачите, щодо супроводження того чи іншого безпосередньо документу. У нас є варіанти, те, що ми з вами говорили, або трансляція наживо, це засідання комітету, або презентація, які ми з вами щойно проходили. Тобто будь-який управлінець може можливість зробити презентацію на цих екранах. Далі. Це виступаючі, які можуть виступати на тих чи інших заходах. Відповідно, якщо це мова йде, наприклад, про Погоджувальну раду, то на Погоджувальній раді є виставлений таймер. Відповідно до регламенту, скільки надається виступу тому чи іншій людині. І знову ж таки, це все електронний протокол, це все повністю фіксується, в тому числі і з голосуванням. Йдемо далі. Порядок денний на пленарний тиждень, про те, що я вам сказав. Далі. Документи, які ми можемо з вами отримувати по ним інформацію. Голосування заблоковане, поки ви не включили. Голосування заблоковане. Хто є членами Погоджувальної ради, їхні всі контактні дані, спільний календар, ну і все, що необхідно нам для засідання. Таким чином, ця система дає можливість голосувати. Ця система дає можливість нам голосувати по тому чи іншому питанню. Наприклад, ми сформували порядок денний, йдемо по ньому, і кожна людина може за нього проголосувати як учасник комітету. Далі це все за електронних даних зберігається, і далі це вже йде по проходженню документів. А при виступі виступаючих ми можемо коригувати, додавати їм час на виступи, або його, наприклад, скорочувати. Ну, отак, таким чином буде ця система працювати. Будь-яке питання ми бачимо. 0071. Це, до прикладу, взяти, я прошу не брати це за основу. Ми говоримо про те, що на Погоджувальній раді там таке-то питання потребує вилучення. Для того, щоб вилучити це питання, нам потрібно 226 голосів в сумарній кількості, як передбачається регламент, для того, щоб з порядку денного це питання вилучити. Таким чином, я на своєму робочому місці роблю голосування, чи я підтримую цей проєкт, чи я його не підтримую. Якщо я його підтримую, і у нас є необхідна кількість, і у нас є необхідна кількість голосів, це буде означати, що він автоматично переходить в розряд формування порядку денного, ніхто вже механічно на нього впливати не може. Тобто повністю підпорядкованість до рішень, які, або, наприклад, проголосувати проти. Жодних ручних керувань в цьому процесі відбуватись не може. По статистиці голосувань теж ми можемо бачити статистику голосувань, але це може бути тільки у голову, що тут доступу на це немає. І так, ця система дає нам можливість колективної роботи з документами, персонального голосування при прийнятті рішень, безперечно дає можливість отримувати всю необхідну інформацію, в тому числі і додаткову, і все робити це в електронному вигляді, ні в якому разі не допускаючи можливості управління в ручному режимі. Це все призведе до ефективного, публічного, відкритого і якісного законодавчого процесу. В принципі, от така система незабаром буде діяти у Верховній Раді України. Ми зараз зробили цей зал. Ми будемо робити зал ще один Погоджувальної ради, там, де ми проводимо Погоджувальну раду. Ми будемо адаптувати комітети до цієї системи. І тоді ця система вже буде повноцінною і монолітною з точки зору. Дуже важливо, щоб ніхто не міг в ручному режимі втручатись. А це можливо забезпечити тільки от так. Проголосував, все, нічого вже змінити не можна. І як тільки набрала кількість необхідна, зразу цей документ пішов далі по алгоритму і доходить до зали Верховної Ради України. Моментально надсилається депутатам. Моментально. Всі це бачать, розуміють, висновки і все інше. Тобто це те, чого завжди не вистачало українському парламенту. Сидять керівники Погоджувальної ради. Вони вирішують питання про те, що отакий-то закон треба ще доопрацювати. Це їхня політична позиція. Я не запитую там за, проти. Я ставлю його просто на голосування і говорю, є пропозиція такого, від такої-то фракції. Цей закон перенести на наступний пленарний тиждень. Відкрив?
завершити просто голосування. На наступний пленарний тиждень. Все. Голосують. Відповідним чином я перехожу в режим голосування. Коли йде процес голосування, всі бачать, хто як проголосував, за те, щоб його або відтермінувати, або щоб він залишився в порядку денному. Те ж саме і на комітетах. Проголосував за це рішення чи проти. Також за поправку, якусь в якийсь закон чи проти неї. Тоді ніхто не буде говорити про те, я за цю поправку голосував або ні. Я її вносив, або це не я її вносив. А коли будуть електронні протоколи, тим більше. Тому це є надзвичайно важливо. Повністю цифровий формат всіх документів. Ви бачили порівняльну таблицю, але ви точно не могли знати, чи це порівняльна таблиця відповідає тому рішенню, наприклад, яке прийняв комітет. Ну тому що там завжди підписи, там можуть бути якісь помилки або щось інше, навіть технічне. Зараз от ви пропрацювали на комітеті, проголосували. Це безперервність законодавчого процесу. Все. Це ваша позиція, як ви голосували. Це остаточна редакція, яка вона є на час голосування, і передача її в електронному форматі депутатів для розгляду. Тобто безперервність процесу. Більше того, це швидкість. Якщо від звернення до виконавця 3-4 дні йшов папір, не відцифрований, то сьогодні це будуть хвилини. Тобто відцифрували, натиснули Enter, він пішов тоді туди до виконавця. Виконавець в електронному вигляді розглянув його, поставив помітку, що він його або розглянув, або наклав візу, або прийняв по ньому якесь рішення. Все, ви бачите, що було зроблено з цим документом. Це означає, що будь-яких зловживань бути не може. Це швидкість, це публічність, це прозорість, це можливість громадянського суспільства контролю на всіх етапах, а не тільки в залі голосування. Тому це просто ми зобов'язані зробити за вимогою часу. Я хочу сказати, що Верховна Рада України – це одна із самих серйозних інституцій, яка достатньо серйозно захищена саме сучасними системами захисту, в тому числі вже в рамках модернізації. Ми будемо мати до кінця літа проєкт модернізації зали Верховної Ради України. Далі буде розуміння, чи ми зможемо це зробити і за який період часу. Насправді, система голосування Рада, яка є, і взагалі система в залі, яка знаходиться, вона є надзвичайно застаріла. Але те, що вона тільки регулює прийняття там, чи неприйняття рішень, це ще може бути припустимо, але на великий період часу. Нам потрібно змінити точно таку ж систему, коли буде от такий тільки один пристрій, на якому можливо буде і голосувати, і висловити позицію, і робити запис на виступи, і це все буде зберігатися в електронному вигляді. Фактично, все треба зробити з нуля. Металеві шафи з величезними картотеками треба замінювати на сучасні комп'ютери. Це мільйони. Але хочу сказати, що навіть от переведення Верховної Ради України з безпаперового на безпаперовий варіант роботи – це декілька мільйонів гривень на рік. Це я вже не говорю про те, що скільки ми можемо вивільнити трудових ресурсів, які можна направити на більш якісну роботу. Я думаю, що це десятки мільйонів, я не хочу зараз говорити про цифри, але вони протягом 2-3 років будуть заощаджені. Ну і саме головне, це буде абсолютно нова якість прийняття рішень, це буде нова якість контролю з боку суспільства за роботою депутатів Верховної Ради України. До речі, в тому числі там, і за відвідуванням участі в голосуванні. До речі, ми на персональних сторінках зробили такі графіки, як депутати ходять, як вони голосують. Але очевидно, що цього є недостатньо. Тому зараз потрібно продумувати нові механізми відповідальності народних депутатів України за виконання своїх безпосередніх посадових обов'язків. Брати участь у роботі комітетів, брати участь у засіданні Верховної Ради України. Це їх обов'язок, для цього вони обираються. Тому дуже важливо, щоб ми створили інструменти контролю за роботи депутатів Верховної Ради України. А не може бути так, щоб тебе обрали. Ти працюєш в парламенті, але ти можеш дозволити собі не приходити на робоче місце. Будь-який робітник, якщо він не прийде на своє робоче місце, от ви не прийдете на роботу, що вам зроблять за це? Нічого хорошого не буде, тому що спочатку вас запитають, можливо, якась є проблема, чим допомогти. Другий раз вам скажуть, що це не добре. Третій раз ви просто поставите питання про ваше звільнення. І я вважаю, що у депутата має бути дуже чітка відповідальність.
Яка? Ще треба говорити на цю тему. Треба, щоб депутати її сприйняли теж. Бо запровадження будь-якої відповідальності потребує голосування в Верховній Раді України 226 голосів.